вітіскоп. Якщо говорити про боротьбу Хеймлтона і Росберга, то тактично може бути щось подібне, як це було в Іспанії або Бахрейні, коли у пілота, який їде другим після старту гонки, є план Б. Тобто використати жорсткіший комплект гуми на другому відрізку і на фінальному поставити м'якший, щоб спробувати атакувати. Але обидва рази цей план не спрацював у Ніка Росберга. І цікаво буде подивитися, хто цього разу буде другим, хто буде нас доганяти. І чи буде це Хеймлтон, як це було в Австрії. Ну і ми вже говорили багато про цю боротьбу, про цю пару. Я думаю, що і навіть незважаючи на те, що це домашня гонка Хеймлтона, домашня гонка і поул минулого року, шанси 50 на 50 залишаються для мене особисто. І якщо брати чисту психологію, то я схильний вважати, що Росберг у цей вікенд буде сильнішим за Льюіса Хеймлтона. Він виграв минулого року, він спокійніший. І це зараз має важливіше значення, ніж чиста швидкість. Бути спокійним, впевненим і набирати потрібні бали. Йому зараз необхідно просто набрати 18 очок. Він вже собі поставив це за завдання. Це майже гарантований результат для нього. Якщо буде більше, і він здатний на це, то буде краще. Хеймлтону треба 25. І ось це буде на нього тиснути. Плюс домашня публіка, яка, звісно, жадає від нього тільки перемоги. Вітіскоп. Спортивне відео.